Водний світ є водний світ. Греція реформує свій повітряний флот і може передати Україні додаткові літаки F-16. Мова йде про 30 бойових машин. Про це повідомляє видання Newsbreak. Зазначається, що про такі наміри оголосив міністр національної оборони країни Ніколас Дандіас. Він відзначив, що до 2030 року Греція матиме 200 літаків 4-го з половиною і 5-го покоління. І поступово виводитимуть винищувачі саме 3-го та 4-го покоління. Фактично, у липні 2022 року було подано запит на позитивний висновок компетентного парламентського комітету щодо вилучення винищувачів та супутнього та периферійного обладнання з орієнтовним доходом 117 тисяч євро. Продаж так і не відбувся, а стан винищувачів у відкритому сховищі продовжує погіршуватися. Загалом дійсно відомо, що можуть вивезти близько 108 винищувачів. Їх планують віддати на перепродаж. За попередньою оцінкою, сума прибутку може становити до 2,5 мільярдів євро. При цьому експерти відзначають, що така сума вона є значно завищеною, бо ж, до прикладу, перепродаж такого літака, як F-4E, він майже неможливий. Зовсім інший випадок – 32 F-16C, де Блок 30, передача яких Україні вважається майже вірогідною. Нагадаємо, що за час служби винищувачі типу пройшли 2 конструктивні модернізації і сьогодні в середньому відпрацювали близько 60% свого конструктивного ресурсу. Ну і от хочеться трішки поговорити про літаки F-16, тому що я нагадаю, що прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак ще минулого року, 19 травня, разом із головою уряду Нідерландів Марком Рютте оголосив про те, що дійсно є готовність і намір передати Україні винищувачі F-16. Тоді, власне, радник президента США з нацбезпеки Джек Саліван заявив про те, що Сполучені Штати також можуть надати свою згоду на передачу Україні бойових літаків, якщо вони не будуть застосовуватися для ударів по території РФ. І от, власне, на саміті G7 стало відомо, що США розблокували навчання українських пілотів на винищувачах та постачання ось цього авіатранспорту іншим державам. Ну і бачимо, що зрештою довго теж тягнулося ось це питання вирішення F-16, передачі Україні F-16. Зрештою таки наші пілоти почали навчання і за попередніми оцінками вже на початок червня здається, 12 українських пілотів, якщо я не помиляюся, будуть готові літати на F-16, які нам передадуть наші партнери. Попередня кількість, яку оголошували, загалом це близько 60 F-16, які були готові надати нам наші партнери. Нині ж, якщо долучиться до них ще й Греція, то це буде близько 90 літаків.